50 воїнам посмертно присвоїли звання «почесний громадянин області». У Чорткові пресуватимуть пластик. Правильно, посортоване сміття в ОСББ купуватимуть. Книжки Богдана Лепкого видані за кордоном і портрети його сім'ї. В обласному краєзнавчому музеї підготували виставку до 150-річчя письменника. Нагороду «Почесний громадянин Тернопільщини», присвячену Павлу Римеру, отримала його мама Тетяна. Жінка розповідає, син пішов воювати добровольцем у липні 2014 року. Був бійцем Тернопільського батальйону територіальної оборони «Збруч». У нього дідушка, ми так називали дідушка, як це він в 17 років в Другій світовій війні пішов на фронт. І він каже, дідушка пішов 17 років захищати, ніби в свою землю, як я, мені 34 роки, і я не можу на це все спокійно дивитися, я не можу сидіти вдома, коли гинуть досить молоді. Тетяна розповідає, в дитинстві Павло захоплювався історією, навчався на факультеті психології Тернопільського педуніверситету. Потім чоловік працював журналістом. Він любив свою сім'ю і він любив Україну. І, мабуть, що ця любов, я не знаю, вона, можливо, однакова була, бо і рідна Україна, і рідні ми люди. Загинув Павло Ример у лютому 2015 року на Херсонщині під час вибуху складу боєприпасів. Я твою любов і твій захист я відчуваю. От я зараз відчуваю. І буває, що я і звертаюся до нього. І мені здається, що він це все мої звернення, він чує, він бачить. Алла Лабуткіна також приїхала забрати нагороду сина Дмитра, військового журналіста, який загинув на Донбасі у 2015 році. Наш тато зараз на передовій, батько Дмитра, і вже скинули фотографію з нагородою, йому буде приємно. Знаєте, кожна мама, дружина, бережучи пам'ять свого рідного, має такий вдома куточок, і він ще поповниться такою великою нагородою. Ви знаєте, ми навіть зберігаємо запрошення, вітання з ним мами. Дружина загиблого офіцера Бориса Макаревича по нагороду приїхала з Кременця. Наші чоловіки, сини загинули не вже дуже давно, і зараз під час цієї війни дуже важко всі згадувати, але ми дякуємо Тернопільщині, що нас пам'ятає. Олена Фурсик – мама військовослужбовця Віталія Фурсика. Жінка каже, її син воював на Донеччині та Луганщині у 2015-му. Був смертельно поранений у бою. Син росте в нього, дуже пишається своїм батьком, героєм. І мама теж пишається. Пишається, він на серцях. 7-ма річниця пройшла відтоді, як його не стало. От, любимо. Молимося за всіх воїнів, які захищають нашу Україну, і які кров'ю кожний крок відвойовують. Героям слава! Слава Україні! Загалом звання «Почесний громадянин Тернопільщини» присвоїли 50 загиблим героям. Це рішення прийняли депутати 26 серпня, розповів голова Тернопільської облради Михайло Головко. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. 10 тонн пластику – таку кількість відходів продукує Чортків за місяць. Щоб вирішити проблему із використаним пластиком, у місті сортуватимуть пластикове сміття, зокрема ПЕТ-пляшки, а також картон, згодом усе сміття. Про це розповідає заступниця міського голови Чорткова Наталія Вициховська. За її словами, досвід переймали у Золочева Львівської області. Даний захід він нам допоможе зменшити навантаження на полігон в першу чергу, в другу чергу навчити мешканців нашої громади сортувати тверді побутові відходи. Із бюджету Чортківської міської ради виділили 1 200 000 гривень на закупівлю контейнерів та сіток для збирання пластикових відходів, повідомила заступниця голови. Для приватного сектору закупили 1200 контейнерів. Біля багатоквартирних будинків облаштують контейнерні майданчики. Вартість одного орієнтовно 50 000 гривень. Це один із варіантів контейнерних майданчиків, які будуть облаштовані в багатоквартирних будинках саме ОСББ. Насправді ОСББ може сам вибрати, визначитись, який буде мати вигляд контейнерного майданчика. Це може бути як прозорий, так і от такий закритий, як в даному випадку.
Розташування таких майданчиків погоджують з ОСББ, каже Наталія. Ініціативу планують запустити через місяць. Плануємо, якщо люди будуть якісно сортувати це сміття, то навіть в ОСББ купляти це відсортоване сміття. Відсортований сміттєвий пластик пресуватимуть. Для цього в Олександрії на Кіровоградщині придбали спеціальне обладнання. Його вартість – 100 тисяч гривень, каже виконувач обов'язків керівника Чортківського комунального підприємства Роман Запотічний. Цей прес буде використовуватися в основному для пресування ПЕТ-бутилки, ну, можливо, картону, в залежності від об'єму і асортименту, який буде в сітках. Буде графік, у якому буде збиратися в конкретний день сміття з цих ПЕТ-сіток, будуть завозитися до нас на територію в відповідне місце. Далі вони будуть сортуватися по кольору. Продуктивність його десь 4-6 тюків на годину. Вага одного тюка – від 100 кілограмів, каже Роман Запотічний. Спресовану вторинну сировину продаватимуть підприємствам для подальшої переробки. Місцеві жителі, з якими ми поспілкувалися, ініціативу із сортуванням пластику підтримують. Я з Харкова, ми так уже робимо. У нас окремі контейнери стоять. В селах так само тут нема вивозу сміття. І я вважаю, що також, як там хоча б раз на тиждень, або як-то так треба, щоб за цим слідкували, і не тільки по місту. Це дуже добре. Сортування, ще світ сортує. Чому б нам не сортувати? Лілія Лобур, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 5 місяців чекає нареченого з російського полону тернополянка Анастасія Крисак. Він перестав виходити на зв'язок з 19 травня. Про те, що Назар у полоні, дівчина дізналася від його побратимів. Ми з ним останній раз спілкувалися на момент виходу з Азовсталі, це було 19 травня, і все. Більше нічого не знаю, я лише бачила його на відео в пабліках якихось російських, там було відео, перші із відео, де вони знімали полонених, і там я побачила його, того було трошки, таке заспокоєння, що хоча б я побачила, що він цілий, здоровий, умовно кажучи, здоровий на вигляд хоча б, і все. І більш після того я нічого не знаю, тільки лише знаю, що наче після теракту в Оленівці тоді 28-го, його не було, з ним все гаразд. Це казали хлопці, які вже повернулися з полону. Анастасія розповідає, російська сторона підтвердила перебування Назара в їхньому полоні. То я за себе зараз не думаю. Можливо, це погано, я так нікому не раджу. Все-таки дбайте за свій психологічний стан, але я більше думаю про нього, як йому там щодня. Чекати на те, коли його обміняють і повернуть додому, тому що вони там повністю абсолютно в інформаційному вакуумі. Більше того, там ведеться активна пропаганда, їм кажуть, на них психологічно тиснуть, не тільки фізично, я так думаю. Що ми ж знаємо всі, як діє Росія, і я думаю, що їм багато говорять, що цього вже не станеться. І тому я більш переживаю за те, наскільки його моральний дух і психологічний стан після цього всього, як йому там. Анастасія і Назар разом 3 роки. Коли військовий повернеться, планують одружитися, каже дівчина. Людмила Будькалець, Оксана Галіяж. Новини на Суспільному. Тернопіль. Із 22-річним військовим Дмитром Осадчим попрощалися у Ягільниці Нагірянської громади. Він загинув 28 жовтня на Донеччині, розповів староста Ягільниці Андрій Джумага. За його словами, Дмитра призвали 25 лютого. Він одразу погодився захищати батьківщину, був старшим солдатом, командиром бойової машини гірсько-штурмової роти. У нього залишилась сестра та матір. У Тернополі вшанували пам'ять письменника, культурно-громадського діяча Богдана Лепкого. З нагоди його 150-річчя в обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Недомовлене слово». Тут представлені матеріали, які відображають життєвий та творчий шлях Богдана Лепкого. Деякі з них в експозиції вперше, розповіла науковиця музею Марія Луцька. Особливої уваги заслуговує книга «Не вбивай Богдана Лепкого», видана в Берліні в 1926 року. Це книга із бібліотеки
Леся Курбаса. От до вашої уваги представлена якраз картина живописна, портрет Богдана Лепкого, автор «Ткачик». Також дуже цікава є картина «Дитячими стежами» Богдана Лепкого, також авторство Богдана Ткачика. Представлено роботи Степана Мамчура, це є портрет Богдана Левка Лепкого і батьків Сильвестра і Домни Лепких. Також ще Миколи Лепкого, ще одного брата Богдана. На виставці експонується фотосвітлина, де зображено Богдан Лепкий серед гімназистів у місті Кременці. Це фотосвітлина 30-х років. Богдан Лепкий більшу частину свого життя проживав за кордоном. І коли він приїжджав на Україну, він зустрічався із гімназистами, учнями. Як педагог він любив вчити, от він любив прищеплювати учням, студентам любов до України, до української мови. Богдан Лепкий народився 9 листопада 1872 року в селі Кроголець Чортківського району у родині сільського священника Сильвестра Лепкого. Людини освіченої, визначного громадського та культурного діяча. Про це розповів доктор богослов'я Євген Кобильник. Отець Сильвестр володів 10 мовами. Він засновував просвіти. Він є один із перших, хто в Галичині пропагує оцю ідею українства. Тому що знаємо, що в ті часи в Галичині була досить поширена ідея москвофільства. І на протидії москвофільства отець Сильвестр Лепкий провадить ідею українства. І справді в родині такого святого, свідомого українця можуть народитися свідомі нащадки, свідомі українці, які будуть нести в цей світ те, власне, що за що ми сьогодні боремося у цій війні. Пісню на вірші Богдана Лепкого «Журавлі» виконують семінаристи Вищої духовної семінарії імені патріарха Йосифа Сліпого. Лижуть кров, чужині кров. Також семінаристи виконали стрілецьку пісню «Ой, у лузі червона калина». Марширують наші добровольці у кривавий танк. На конференцію з нагоди 150-річчя Богдана Лепкого прийшов Олег Тернопільський. Майже 30 років він працював директором школи номер 14 імені Богдана Лепкого. Ми робили все, щоб його творчість діти знали, вивчали. Багато думали над тим, як розповсюджувати творчість Богдана Лепкого. Але мені здається, що все-таки Міністерство освіти якось байдуже відноситься до цього. Бо зараз не читати Лепкого і не вивчати його творчість – ганьба. Треба робити все, щоб творчість Богдана Лепкого, як і інших таких, зокрема Самчука, і ряд вводити в програму і вивчати їх. Науковиця краєзнавчого музею Наталія Чеканова каже. Коли ми просто в оглядовій екскурсії чи у спілкуванні з учнями, студентами говоримо, Богдан Лепкий – це така наша знакова особистість, це такий наш український письменник. І що ви знаєте про Богдана Лепкого? А вони не знають, що писав, чим займався. Таким чином ми долучаємо студентів, учнів до творчості, щоб більше знали, щоб власне знали наших людей. Тому що навіть дорослі люди, і оглядаючи нашу екскурсію, чи спілкуючись десь, вони так, конкретних таких речей про таких знаменитостей наших не знають. Виставка до 150-річчя Богдана Лепкого в обласному краєзнавчому музеї діятиме до кінця листопада, розповіла Наталія Чеканова. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Thank you.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.